Астролог Дмитро Уранус не так часто робить астрологічні передбачення, але якщо він вже й береться за прогнозування майбутнього, то віддається справі на всі 100. Зараз ви почуєте об'ємний матеріал про терміни закінчення війни в Україні та розвиток ймовірних подій, які нам готують зірки. Дякуємо за увагу до каналу, за ваші підписки, вподобайки та коментарі. Прогнозування термінів закінчення війни – справа невдячна та вкрай складна. Прогнозування війни є дуже важким завданням. Це ніби шукати закономірності всередині хаосу. І точну дату закінчення війни сьогодні назвати неможливо. Можна вказати лише приблизний період. Майбутнє не на 100% залежить від астрологічних чинників, і саме воно загалом на 100% не визначене. Найточніші астрологічні прогнози здійснюються на 70-80%. Так що я можу побачити лише якусь частину інформації про майбутнє – загальну канву. Ця стаття писалася більше місяця, вона вийшла дуже великою, і її довелося поділити на дві частини. Мною було проаналізовано масу астрологічних карт. Я вивчав прогнози щодо карти незалежності та карти суверенітету України, карти війни 24 лютого 2022 року, карти ДНР, карти приєднання Криму до Росії, карти суверенітету Росії, плюс поточні транзитні комбінації планет, що впливають на перебіг усієї світової історії. Я намагався зробити цю статтю зрозумілою кожному, без великої кількості складних астрологічних термінів та понять. Війна не закінчиться у 23-му році. Я думаю, це і так усім зрозуміло. Через постійні затримки з постачанням необхідних видів озброєнь ми втрачаємо час і пропускаємо сприятливі можливості. До грудня 23-го року – це час важких боїв на території південної частини України та під Бахмутом. Якісь вирішальні події на Південному фронті будуть у жовтні-листопаді. Мінімальний план на осінь – взяти Токмак. План максимум на кінець року – оточити та звільнити Мелітополь. Я не впевнений, що наприкінці 23-го року Збройні сили України зайдуть до Криму і почнуть його звільняти. У карті приєднання Криму до Росії немає вказівок на такі події на кінець цього року. Швидше за все, виснаження військових ресурсів і проблеми на Сході не дадуть Збройним силам цього зробити. Я припускаю, що взимку нам буде потрібна оперативна пауза та додаткова мобілізація для ведення бойових дій у 24-му році. Компанія 24-го року буде успішнішою в порівнянні з компанією 23-го. Швидкість збільшення захоплених територій збільшиться, починаючи з другої половини квітня 24-го року. У цей час почне зростати відсоток ймовірності успішного закінчення війни. Але навесні 24-го року буде невеликим – приблизно 35%. Це з тим, що навесні 24-го року зникне лише одна з астрологічних причин тяжкої війни та великих втрат. Розпадеться поєднання прогресивного Меркурія з натальним Марсом у карті незалежності України. Відсоток ймовірності значних військових перемог зросте до 70% лише восени 24-го року, після Дня Незалежності, коли розпадеться другий чинник війни – старий соляр 23-го року, після чого включиться новий соляр 24-го року. У поточній солярній карті України є аспект, який не дасть закінчитись війні в період її роботи. Цей аспект – Марс соляра у поєднанні з Марсом карти України. Закінчення активних військових дій може бути лише під час роботи соляра наступного року, починаючи з 24.08.24 до 24.08.25 року. В інших картах та методиках прогнозу особливо багато вказівок на весну 25-го року. Вказівки щодо інших важливих карт. У карті приєднання нових територій 30.09.22 зазначено критичні аспекти для нових територій з жовтня 23-го до квітня 24-го року. Я так розумію, це про південь України. У карті ДНР зазначено процес скорочення та втрати територій з березня 24-го року і далі. Критична ситуація для влади ДНР та цієї квазідержави загалом – березень-червень 25-го року. Я так розумію, це їхній кінець. Уся негативна карма повернеться їм у цей період. У карті приєднання Криму тричі вказано критичний період для влади та великі зміни з квітня по червень 25-го року. Максимальна похибка – плюс-мінус один рік від цієї дати. Швидше за все, кримську проблему буде вирішено в період 25-26 років. І не обов'язково лише військовим шляхом. Є шанс вирішити кримське питання політичним шляхом через безперервний дистанційний військовий тиск без кровопролитного штурму півострова.
У карті передачі Путіну влади є вказівка на те, що з вересня 24-го року його авторитет почне неухильно знижуватися, що його трон почне хитатися, і багато друзів його зрадять. У 24-му році він втратить багато друзів, прихильників і втратить їхню підтримку та повагу. У карті суверенітету Росії є багато вказівок на тривалу політичну, військову та економічну кризу у 25-26 роках. Зима-весна 25-го року – остаточна втрата нових територій. Також найважча економічна ситуація і велика інфляція. Це дуже погані роки для президента Росії. У карті початку війни є вказівка на те, що постраждала сторона у війні почне швидко повертати свої території. Це вказівка на повне і остаточне перехоплення ініціативи у ворога, на втечу супротивника, швидке повернення захоплених земель. Думаю, що влітку 24-го року ми зможемо повернути північ Луганської області. Компанія «Еліта» 24-го року буде дуже успішною для Збройних сил України. Також у карті війни є вказівка на вкрай важливі та вирішальні події з квітня по вересень 25-го року. Якщо покладатися у прогнозі лише на цю карту війни, то утилізація військ агресора і закінчення війни можливе лише в зазначений період – квітень-вересень 25-го року. У карті суверенітету України 16.07.90 року у період 20-21 рік була вказівка на великі втрати територій, втрати виходу до моря та загалом загрозу для суверенітету. Так само були вказівки на загрозу і в 2014 році. Карта суверенітету України працює дуже добре, навіть краще за карти незалежності. Про загрозу у період 20-21 року я попереджав у січні 2019-го. Світова епідемія всім відомого вірусу змістила ці події на 22-й рік. Якби Путін напав у період з 20-го до 21-го року, то я сумніваюся, що Україна вистояла б як незалежна держава. Насправді, через епідемію Путін пропустив найнебезпечніший рік для України, коли її можна було захопити і поглинути. І напавши у 22-му, він уже не зможе досягти поставленої мети. У 22-му аспект розпадався, і вікно можливостей для Путіна закривалося. Тож епідемія нам тоді була на руку і допомогла уникнути найгіршого. У ті роки я постійно дивувався, як за таких аспектів у світі нічого не відбувається, крім епідемії. Була вказівка на загрозу Третьої світової, на захоплення України, а насправді є лише епідемія. Тоді я думав, що ми йдемо найгладшим сценарієм з усіх можливих, і, можливо, вдасться проскочити ці страшні аспекти без важких наслідків. Не вдалося. Але що ж далі можна побачити по карті суверенітету? Ця карта попереджає нас про те, що рашистський реванш цілком можливий у період 2031-2032 рік. Про це я писав минулого року. У дирекціях Марс планета восьмого сектора вийде на середину неба карти. Це класична формула смерті, вбивства та війни. Повний кінець суверенітету цілком ймовірний у ці роки. Якісь проблеми та загрози для країни почнуть назрівати вже з 29-го року. Тому нам дуже важливо вступити до ЄС та НАТО до 29-го року. Для вступу до ЄС у карті незалежності України є сприятливі вказівки у період з 26-го до 27-го років. Швидше за все це відбудеться у 27-му році. Це буде дуже добрий рік для України. Отже, деякі висновки із першої частини. На підставі аналізу та прогнозу по усіх цих картах я зробив висновок про те, що ймовірність закінчення війни та звільнення усіх територій досягне 90% лише навесні-влітку 25-го року, а 100% ймовірність буде лише у 26-му році. Якщо вам подобається робота Дмитра Урануса і у вас є бажання підтримати його, ми додали номери карт для донатів в описі до цього відео. На каналі «Містична історія» є вдосталь цікавих історій, які вам точно сподобаються. Обов'язково завітайте на наш канал. І приємного вам перегляду!